15 червня відзначається День захисту людей похилого віку. Чи може ця категорія людей назвати себе захищеними, коли за майже півстолітню трудову діяльність отримують мізерну пенсію і знаходяться на межі виживання? Ніяк не захищені. Бо, до прикладу, розмір пенсії чи співпадає з витратами? Ні, не співпадає, далеко не співпадає. 53 роки стажу, а пенсії. Тобто рахуєте, що взагалі не захищений? Я взагалі не захищений. Пенсіонери розповідають, коштів бракує, частина йде на оплату комуналки, ліки, а те, що залишається, витрачають на продукти. У багато чому доводиться собі відмовляти та економити. Такі вони реалії пенсійного віку. Кажуть, доводиться не жити, а виживати. Гріх казати, розумієте? Ганьба, не ганьба, так, ще по-нашому казати, по-закарпатськи. Дай Бог простить. Пенсії не вистачає, чесно. Комунальні дороги. Порівняно базар, можеш миритися, так? Життя ніякого. 77% пенсіонерів в Україні знаходяться на межі бідності, тому що фактичний прожитковий мінімум удвічі більший, ніж юридичний. Гідна старість чи боротьба за виживання. Часто допомагають долати самотність та жити хоч трохи краще волонтери. Одна з таких – Діана Трофимчук. Вона з однодумцями опікується пенсіонерами. І коли ми почали з ними все більше спілкуватися, зрозуміли, що насправді ні фінансово, ні морально ніхто не переймається цими людьми. Тобто вони наодинці самі з своїми проблемами. Коли залишається одна людина і пенсія 1600, це в кращому випадку 1800, інколи буває 1400 гривень. І в них є житло, за яке потрібно заплатити комунальні послуги, а ви можете уявити, старі люди в них, знаєте, спрацьовує така, такий момент, що вони розуміють, щоб їх ніхто не вигнав на вулицю, то потрібно заплатити комунальні послуги. І зрештою, дуже часто залишається так, що в них коштів на ліки вже не вистачає. Щоразу одинокі пенсіонери зустрічають волонтерів у своїх домівках зі сльозами на очах і дякують навіть за мінімальний продуктовий набір, який дає змогу їм хоч трохи полегшити життя. Насправді це страшна біль. Те, з чим вони живуть, а те, що ми бачимо, бачать волонтери. І тому от, я би сказала, що вони абсолютно не захищені. Вони говорять про те, що їм не вистачає кошти. Це однозначно ні на харчі, ні на ліки. А взагалом ці люди говорять про те, що говорять про біль і фізичний, і біль душевний. Тому що насправді навіть є такі люди похилого віку, які фізично, можливо, там десь плюс-мінус і самі пересуваються. Звісно ж таки, є вже якийсь там набор захворювань, і вони п'ють пігулки. Але ота біль одинокості також це ще страшніше, мені здається, ніж голод. Діана Трофимчук розповідає, що спонукало її створити волонтерську групу «Кругообіг добра» і допомагати знедоленим. Це було в Києві, коли я на одній з прогулянок подивилася, стала свідком ситуації, коли бабця, вже були сумерки, темніло, і вона дуже озираючись оглядалася, щоб ніхто її не побачив із сусідів, із знайомих. Просто стояла повз сміттєвого баку, і вона там шукала собі харчування. Це для мене було, я не знаю, це був такий якийсь, напевно, поворот в моєму житті, коли я зрозуміла, що нібито гарно вдягнена, охайно вдягнена жінка, старенька, і що спонукало її. Чи можна буде колись в Україні пенсію назвати реальною допомогою та засобом для забезпеченої старості, а не бюджетом виживання? Невідомо. Проте у більшості людей все ж таки є такі сподівання.